75. А тепер ми уявімо зачитування підозри. Захопившись ультранаціоналістичними ідеями, культивуючи величність арійської раси, розмежування суспільства за принципом національної належності, прагнучи зробити свої погляди об'єктом уваги громадськості, вчиняючи свої дії, щоб привернути увагу громадськості до певних політичних переконань, перебуваючи на території проведення АТО з числа волонтерів та осіб, які пройшли військову підготовку у складі добровольчих батальйонів та мають навики поводження з вогнепальною зброєю та вибуховими речовинами, вирішив створити організовану групу, щоб у її складі вчинити вбивство журналіста та радіоведучого Шеремета Павла Григоровича, який проживав у будинку, розташованому в місті Києві по вулиці Івана Франка, 12. Тепер поясніть мені адекватність цього формулювання. Напевно, що адекватність формулювання випливає з тих доказів, які є у слідства. Прямі докази. Завданням слідства є, знову ж, продумати те, яким може бути версія. Якою може бути версія. І в межах цих версій або докази підтверджують версію, або версія відкидається за тим, що на цю версію немає доказів. Відповідно, слідчі вважали за необхідне сформулювати саме такий Де про АННРБ, я не знаю. Забули написати про АННРБ. Про буржуазний націоналізм. Можливо, ще будуть аналогії, і ми можемо з вами поговорити про аналогії, про різні. Поясніть, тут беремо дві тези, просто дві тези. Дивіться, вам вже було озвучено, пане Романе, вам було озвучено, що всього 5-7% того доказової бази було озвучено. Беремо дві тези. Так. Культивуючи величність арійської раси, і далі я перестрибую, створити організовану групу, щоб у її складі вчинити вбивство журналіста радіоведучого Павла Шеремета. Тобто арійська раса, яка ненавидить расу білорусів. Про Ку-клукс-клан не вистачає. Знаєте, що я скажу вам і розумним глядачам знову ж АТР, тому що я поважаю щиро цей канал. Ми насправді говоримо, ще раз повернуся, говоримо про серйозні речі. І от в межах цих серйозних речей ми з вами, як люди не відповідальні за свою країну і таке інше, за свої думки, за свою репутацію відповідальні. Ми намагаємося, виходячи з наших цінностей, виходячи з нашого розуміння професійного життя і його окремих обставин, виходити на якісь свої висновки. Так само, я припускаю, діють в тому числі слідчі. Виходять в тому числі зі своєї професійної, свого професійного досвіду. І відповідно, за кожне це слово ми з вами зараз, за ті слова, які тут будуть сказані, за ті версії, які ми спростуємо категорично або категорично підтримуємо, ми несемо відповідальність рівно наскільки, що можливо у нас вистачить совісті, коли визнати свою помилку, якщо буде помилка, або похвалимося тим, що ми ж були праві. Ми, бачите, вказували, у слідчого відповідальність своєю репутацією. У слідчого відповідальність не лише репутацією, а й своєю професійною кар'єрою. І от зараз весь об'єм слідчих, які працювали, а це сотні людей, які працювали над цим провадженням, весь об'єм експертів Київського національного інституту судово-медичної експертизи, експерти зарубіжні, які були залучені до цього процесу, вони дають інформацію і результати експертизи, які лягають в основу обвинувачення, саме в основу обвинувачень. Що далі? Це кістяк. Це кістяк, який далі буде обростати 93% тієї інформації, яке має слідство, яке воно не озвучило, але сказали, проанонсували, що є ще 93%, яке будуть озвучуватися. Тільки оф-рекорд журналістам було сказано, що прямих доказів немає. Тепер дивіться, чим прямих доказів. Я зараз вас повертаю, чекайте. І ще один момент буквально. Чим важливо те, щоб зараз можна було ще отримати один доказ? Ви постійно втягуєте. Мене питання. Це не лірика. Це не лірика. Дивіться, я прочитав. Доказами є свідчення, знову ж, громадян, які будуть допитуватися. І от їх зараз будуть допитувати в межах кримінального провадження. Я все одно питання маю, Антін. Два слова до першої шапочки, яка починається словами, захопившися величчю арійської раси. Де експерти? У нас є експерти ВМС з величі арійської раси? Чи є у нас експерти, які можуть визначити кількість ультранаціоналістичних ідей, розпалювання міжнаціональної ворожнечі і так далі і тому подібне? Оці три речення перші вже давно стали мемом, і я думаю, що увійдуть в золотий таку, скарбничку мемів всіх часів і народів, переплюнувши Ільфа і Петрова, Остапа Вишню і інших людей, які мали дотичність до сатиричної літератури. Тобто в даному випадку
вже з перших 3 рядків можна зрозуміти, що цю цитулку, вибачайте, я трошки, але писала людина, яка сповідує зовсім інші історії. І от Роман правильно зауважив, що не вистачає, ми там, стоючи на сторожі пролетаріату, керуючись марксистськими ідеями і вченням партії, глибоко. Тобто це така, знаєте, існує калькова прошивка ментальна, радянська, яка от досі грає в войнушку. Тобто є якийсь фашист проклятий, я от такий НКВДіст, тобто, грубо кажучи, галіфе і форма Хьюго Босса борються з звичайним радянським ХБ або такими западними якимось галіфе колишнього НКВДіста. Я в даному випадку дивлюсь на це, да, з точки зору лінгвістичної експертизи і емоційної, і культурологічно-історичної. Це абсурд. Це от просто те, що написано в перших 2 реченнях, це кричущий абсурд і якраз абсолютний такий плод для медіа, жартів, тому що серйозно це сприймати неможливо. Ну і зрештою все інше також тягнеться. Серйозно сприймати ці доводи неможливо.